Працював в аеропорті Бориспіль, та війна відібрала улюблену роботу. Тож пан Віталій звернувся до міського центру зайнятості. Колишній начальник відділу інтернет-комунікацій каже, зараз важко знайти роботу по спеціальності. Я розумію, що за моїм профілем тут важко знайти щось, але я спробував. Нічого нема із такого. Тому що в мене є категорія Б права, то я сказав, що можливо там водії, там ще щось так. Ну так, щоб пересидіти цей час. Через вторгнення Росії тисячі українців втратили роботу. Багатьом довелось тікати з рідного міста і починати в іншому все спочатку. А в багатьох ще й професія втратила актуальність. У центрі зайнятості кажуть, нині затребувані ті спеціальності, де потрібно працювати руками. Це слюсарі, сантехніки, газоелектрозварювальники, слюсарі з ремонту транспортних колісних засобів, інженери-конструктори, інженери-технологи, IT-сфера, викладачі. Також роботодавці часто шукають працівників у галузі сільського господарства, швачок і продавців. Натомість зникли вакансії фахівців туризму, розважального бізнесу і не лише. Тяжко влаштуватися на посади держслужби, нотаріусам, юристам, можна сказати, економістам, ресторанно-готельний бізнес. Нині у базі даних Вінницького міського центру зайнятості понад 300 вакансій. Середня зарплата – трохи більше 8 тисяч гривень. Фахівці кажуть, хто шукає роботу, завжди її знайде. Пані Ольга тому приклад. Каже, довго працювала в супермаркеті, потім вимушена була звільнитись. Не засиджуватись без роботи їй допомогли фахівці. Центр зайнятості допоміг знайти роботу. Це оператор поштового зв'язку на Укрпошті. Десь менше, ніж за тиждень я знайшла роботу і вже практично влаштувалася. База вакансій оновлюється щодня. На одне робоче місце у Вінниці понад 9 претендентів. Лише з початку війни вдалося влаштувати на роботу понад 1500 громадян. Половина з них – переселенці. На сьогоднішній день в нас на 47 підприємств, організацій та установ влаштувалося близько 167 внутрішньопереміщених осіб, за яких наші роботодавці отримали компенсацію на заробітну плату. Ось люди працевлаштовувалися в нас і лікарями, і молодший медичний персонал, і кухарями, і адміністраторами, укладальниками, пакувальниками, газоелектрозварювальниками, слюсарями, ремонтниками. Тобто все те, що в нас є на ринку праці, ми пропонуємо нашим шукачам. Війна внесла свої корективи і у робочі будні кожного українця. Під час війни максимальна тривалість робочих годин на тиждень збільшена від 40 до 60 годин. Робочий тиждень може бути 6 днів. Час понаднормової роботи стає необмеженим. Державні свята стають робочими днями. Працівникам об'єктів критичної інфраструктури роботодавець може відмовити у відпустці. Якщо твоє місце роботи опинилося у зоні бойових дій, то роботодавець не несе відповідальності за невчасну виплату зарплатні. Трудовий договір може бути розірвано до стабілізації ситуації. Трайки заборонені. Якщо ви працівник об'єктів критичної інфраструктури, звільнитися за власною ініціативою ви не можете, навіть якщо робота проходить в епіцентрі бойових дій. Проте, якщо ваша робота з цим не пов'язана, то відпрацьовувати 2 тижні не доведеться. Якщо працівник знаходиться у відпустці або тимчасово непрацездатний, то закон про працю дозволяє його звільнити. Відтепер жінок дозволено залучати до важких, шкідливих та небезпечних робіт. Після нашої перемоги над рашистами країна потребуватиме фахівців, що займаються реконструкцією будинків, а також малярів, облицювальників, зварювальників. Зросте потреба також в інженерах, техніках та технологах, які займатимуться відновленням заводів, фабрик, комбінатів. Популярними стануть всі будівельні спеціальності без винятку. Розуміють це і вінничани. В Україні після війни треба розвивати авіастроєння, машинобудування, і електроніку, електроніку, виготовлення електронних приборів, високі технологічні прибори і транспорт теж, морський, прежде всього. Було б добре, щоб після війни розвивали бізнес в області, надавали більше, створювали більше робочих місць у всіх галузях.
щоб розвивали цукрову промисловість, сільське господарство, іменно тваринництво, сфери культури, щоб діти мали куди піти, щоб гарно фінансували наші гуртки, побільше створювали робочих місць, які б давали реалізацію планів молоді, дітей. Щоб бізнес був прозорий і не було зарплати в конвертах. Бізнес активно розвиваючимся. Да, хотів би бачити інвестиції у місто Вінниця, зокрема. Також завжди актуальними будуть професії, пов'язані зі спілкуванням. Це, зокрема, психологи, вчителі і, безумовно, лікарі.